Голова Держприкордонслужби України Микола Литвин відвідав поранених прикордонників, які в ніч проти 31 липня прийняли бій з диверсійною групою в районі Васильівки Донецької області. Під час запеклого бою, в ході якого терористи застосували міномети та гранатомети, 5 прикордонників загинули. Ще 11 отримали різної тяжкості поранення. Того ж дня 9 поранених прикордонників були евакуйовані до Центрального клінічного госпіталю Держприкордонслужби. Під час зустрічі Микола Литвин подякував прикордонникам за їхню мужність та незламність духу, передав вітання від особового складу Держприкордонслужби України та побажав швидкого одужання. Крім того, голова Держприкордонслужби відвідав інших прикордонників, котрі після отриманих поранень проходять зараз лікування в госпіталі, та вручив відважним прикордонникам, які самовіддано захищали українсько-російський кордон, державні нагороди. Нагороджується орденом за мужність 3-го ступеня Андрусюк Руслан Віталійович, майор. Президент України Петро Порошенко. Служу українському народу. Добре, тримайтесь.